Вітаю! Це «Єстети». Ми говоримо про яскраві книжки. Я сьогодні хочу розказати про книжку Анатолія Дністрового, роман «Сіра Пейна». Ця назва одразу ж пояснює, про що книжка, бо «Сіра Пейна», як і на обкладинці ми бачимо, це про фарбу. Так? Тобто це назва фарби і, відповідно, роман про художника, роман про мистецтво. Але, звісно, це так само і просто роман, а кожен роман – це про людські взаємини. Анатолій Дністровий в 90-х ще почав писати романи, і зараз, до речі, перевидані його романи. Ці романи – це «Місто уповільненої дії», «Пацики» і «Тибет на восьмому поверсі». Це романи дуже міські і неореалістичні. Так? Тобто це романи про якесь конкретне місто. От «Місто уповільненої дії» і «Пацики» – це про Тернопіль, де виростав Анатолій Дністровий. А «Тибет на восьмому поверсі» – це про Ніжин, де він пізніше навчався. Ну і в «Сірій Пейні» ми також маємо місто, але це місто вже таке комбіноване, так? Це такий мікс Тернополя, Хмельницького, Вінниці, десь хтось каже Франківськ. Слово «місто», в якому можна упізнати різні міста, але це місто таке доволі провінційне, і ось у цьому місті є художник Орест Сапіга, ну, власне, не один художник, бо тут йдеться про таку своєрідну колонію художників, які разом мають, ну, і хтось там і живе, та вони мають, майстерні в закинутому, зачиненому радіоламповому заводі. От і, відповідно, з одного боку ми маємо ось цю мистецьку проблематику, дуже цікаво, так, що значить малювати, писати картини, для чого пишуть картини, наскільки це комерційно вигідно, наскільки це з погляду там справжнього мистецтва, вічного мистецтва, наскільки це можна досягнути, чи залежить те, що ти в невеликому провінційному містечку, чи від цього залежить твій успіх як художника, як творця. Взагалі там філософія фарб більш яскравих, менш яскравих. Словом, це такий досить серйозний філософсько-мистецький роман, я би сказав, де дуже цікаво поміркувати про сутність мистецтва, сутність зображальних мистецтв, бо різні художники, які там мешкають, от крім цього Ореста Сапіги, це так само там Валєр, це Михась, це Ніцше, одного звати Ніцше, і він найбільш філософські сентенції якісь видає. Словом, це надзвичайно цікаво, і дійсно маємо такий екскурс в сутність мистецтв. А з іншого боку, це так само, власне, роман як роман. Так? Тобто тут йдеться про взаємини, про стосунки, про це і дружбу, і кохання, любов, різні так чи так взаємини, які можуть десь перебувати, якісь можуть десь посилювати там натхнення мистецькі, якісь порухи, або навпаки блокувати їх. Ну, словом, як і в кожному романі Анатолія Дністрового, я вже обмовився, що це неореалістичні тексти. Тут ми тут маємо впізнавані такі шматки життя, і на тлі них розгортаються вибори, виклики, сюжети відповідних персонажів. До речі, «Сіра Пейна» – це перший роман трилогії. Крім нього, ще є роман наступний, який називається «Привиди». І там дія відбувається у тому ж місті, яке синтезоване з кількох місті Будич. Потім є ще третя частина. Третя частина трилогії – це збірка оповідань «Перший кий Будича». Словом, надзвичайно цікава реконструкція і надзвичайно цікаві екскурси, так, десь в життя невеликого містечка і виклики, які постають перед його персонажами.
дуже легко читається і виводить на доволі цікаві роздуми.